Ще раз добрий вечір. Найближчий час програма «Столиця» присвятить свою увагу темі місцевих виборів. Говорити є про що, оскільки до дня голосування залишається все менше часу, а значна частина виборців ще не визначилися, за кого віддавати свій голос і взагалі чи брати участь у голосуванні. Зважаючи на це, експерти прогнозують збільшення активності кандидатів і в період, який залишається до виборів, власне, і з чим кандидати йдуть до людей, розпитаємо у гостя студії. Вона У нас в гостях політолог Михайло Басараб. Добрий вам вечір. Доброго вечора. 223-09-71 – це телефон нашого прямого ефіру. Я ще раз нагадую, що у цьому блоці ми говоримо про місцеві вибори, про саму виборчу кампанію, про голосування, про бюлетені, якщо хочете. Тому, якщо маєте запитання на цю тему, будь ласка, телефонуйте. 223-09-71. Ми ж поки розпочинаємо, і давайте розпочнемо з загальної оцінки. Як оцінюєте цю кампанію? Мені здається, що цьогорічна кампанія певним чином дивна, і вона дивна не лише в Києві, а й загалом по Україні. Я б сказав так, що на відміну від багатьох попередніх кампаній, які були от кампаніями з інтригою, з кампаніями з таким принциповим протистоянням або двох таборів, або кількох суб'єктів виборчої кампанії, ця кампанія така доволі пасивна, незважаючи на надзвичайно велику кількість реклами, яку ми зустрічаємо, зокрема на носіях зовнішньої реклами, в телеефірах, радіоефірах, але немає інтриги, і це відчувається, зокрема в Києві. Я би сказав, що це така особливість цьогорічної кампанії до органів місцевого самоврядування. Давайте з вами порозмірковуємо, чому. З одного боку, ці вибори проміжні, вони тільки на 2 роки. Але з іншого боку, місцева влада в зв'язку з децентралізацією отримала і більше повноважень, і більше грошей. Тому мандат мав би бути вагоміший. Як вам здається, чому тоді за нього не ведеться, за них, за ці мандати не ведуться така активна боротьба? Коли ми говоримо про децентралізацію, то ми повинні мати на увазі увесь цикл цієї реформи, який повинен запрацювати після остаточного ухвалення змін до Конституції в частині децентралізації. Ці зміни увійдуть, чи набудуть чинності, вірніше, у 2017 році. Але бюджетна децентралізація вже? Так, вона вже відбулась. Зрозуміло, що стосується місцевих фінансів, то місцеві бюджети, вірніше, отримали більше можливостей. Однак, ви дуже правильно на початку охарактеризували ці вибори як проміжні чи прохідні, дехто їх так називає. І, напевно, більшість громадських діячів, політиків, які мають інтерес до органів місцевого самоврядування, не всі захотіли вкладатися у виборчу кампанію, витрачати свої ресурси, час для того, аби побути депутатом місцевої ради лише впродовж 2 років. Плюс, що стосується місцевих виборів в Києві, то ми не повинні забувати, що в мене є така інформація, що на весну плануються вибори до райрад. І на думку експертів, багатьох експертів, надзвичайно багато повноважень, зокрема питань, які стосуються МАФів, реклами, багатьох інших таких, вибачте за сленг, хлібних питань, вони будуть передані до відання районних рад. І я думаю, що кампанія до райрад буде такою вже значно цікавішою, жорсткішою, можливо, тому що ми розуміємо, на превеликий жаль, що багато людей балотується до місцевих рад не лише для того, аби виконати свій громадянський обов'язок, але й, мабуть, мати з цього якийсь зиск. І це, на жаль. Так. Давайте послухаємо перше запитання до вас від наших глядачів. Ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Катерина, Дніпровський район, Комсомольський масив. Пане Терк, я не розумію, чому таких непідготовлених кандидатів в депутати виставляють. Я уже со многими поговорила. Действительно, есть хорошие люди, но их партии выставили от других районов. Кто проживает в Харьковском, кто проживает в Дарницком массиве. Как бы, я не знаю, 49-й округ как бы обделен кандидатами в депутаты. Подхожу к другим палаткам, а оказывается, в
палатках говорят, а наш кандидат в депутаты не выйдет на народ. И вот что в таких случаях делать? Вот я не понимаю, что происходит. Кстати, пани Ирина, и в вашем спальном районе, как и в моем спальнике, такая же ситуация. Вот за кого голосовать? Строчки против всех нету. Даже некоторые кандидаты неэтически себя ведут по отношению к избирателям. Они говорят, что мы только на два вопроса ответим, а на другие вопросы отвечать не будем. Ну, вот я не знаю, что делать. Мы вам дякуємо за запитання. Я думаю, що в такому випадку, про який ми почули, може бути кілька виходів. Перше, якщо людина не знаходить у виборчому бюлетені прізвище того кандидата, за якого б вона воліла проголосувати, є можливість проголосувати за політичні партії, які не висунули кандидатів по цьому округу. Ну, партії, яким, наприклад, людина не знайшла кому симпатизувати серед мажоритарників, можливо, є політична сила, за яку можна проголосувати, навіть якщо вона не висунула мажоритарника в цьому окрузі, все одно графа цієї партії буде в бюлетені, ви навіть без мажоритарника можете проголосувати. Це перше. Друге, немає графи проти всіх. У вас є можливість, я не хочу закликати не йти на вибори, у вас є можливість піти на виборчу дільницю, ну і умовно зіпсувати бюлетень. Поставити дві позначки або, ну там, наприклад, перекреслити графи всіх кандидатів. Це буде також вияв вашої громадянської позиції. Думаю, що це також варіант для тих людей, які не знайшли, за кого голосувати серед мажоритарників або серед партій. Зараз я поділюся з пані Катериною своїм рецептом, який вчора отримала від вашого колеги, політолога Владислава Дзвєдзінського. Але перед цим хочу обговорити з вами ось цю вашу пораду стосовно того, що голосувати за партію, яка не висунула кандидата на цьому окрузі. Чи можна такі партії довірити свій голос, тому що ну там партія, яка не знайшла достойного кандидата, а їх безліч достойних кандидатів для того, щоб висунути на цьому окрузі? Ну, ви знаєте, і так, і ні. Справа в тім, що якщо у нас партії почнуть ганятися за кількістю і набирати до списку своїх кандидатів усіх, кого завгодно, для того, аби заповнити всі округи, мені здається, це буде неправильно. Нехай у цій партії буде команда, наприклад, там з 10-20 перевірених людей, а для того, зрештою, задумати саме така виборча система, коли партія має можливість не заповнювати всі округи, але виборці у всіх округах мають можливість проголосувати за цю партію. Тому я не вважаю ознакою чи слабкості, чи непрофесійності політичної партії, якщо вона не виставила кандидатів у всіх округах. Краще, менше, але краще. Так от, про мій рецепт. От я вчора так само з таким запитанням звернулася до вашого колеги, як я вже казала. Там, і він вже поза ефіром мені порадив, що якщо зовсім ніхто не лягає до душі, голосуйте за того, хто живе на окрузі. Тоді з нього можна буде запитати. Тому що він найкраще все-таки ці проблеми знає, і він, ну, і його краще, легше від нього отримати звіт буде. Я згоден з тим, що коли йде вагання між кандидатом зі свого округу або людина, яка мешкає в іншому районі, або, можливо, в іншому кінці Києва, то, звичайно, треба вибирати того, хто ближче до твого району. По-перше, це тиснутиме на такого кандидата, він буде більше відчувати відповідальність і буде розуміти, що повинен значно краще відповідати запитам виборців. Ну і зрозуміло, такій людині проблеми цього округу будуть значно ближче, бо він живе у цих самих будинках, ходить тими ж доріжками, його дитина ходить до тієї ж школи. От, тому, безумовно, в пріоритеті мають бути саме такі кандидати. Дивіться, після довиборів у Чернігові на 205-му окрузі експерти говорили і прогнозували, що такі ж технології будуть застосовані на місцевих виборів. Так само прогнозували, що ці вибори можуть бути одними з найбрудніших. Цього поки що, ну, відверто кажучи, не спостерігається. Є порушення, звісно, є порушення, але не можемо говорити про якийсь їх масовий характер. Як вам здається, до 25 жовтня на такому рівні втримається кампанія? Чи це за останній тиждень кандидати будуть вдаватися до якихось більш активних дій? Ви знаєте, я думаю, що чи не основною заслугою того, що ми маємо менше бруду, як це не звучало б дивно, є нова виборча система, на адресу якої лунало дуже багато
критики. Однак вона позбавляє кандидатів необхідності конкурувати в одному окрузі між собою, так? Бо кандидати, які балотуються в одному і тому ж окрузі, не виборюють між собою право бути першим, так? Вони, кожен з них спрямований на те, аби здобути якнайбільшу кількість голосів. Для цього не потрібно поливати брудом конкурентів з інших партій. Навпаки, між собою конкуруватимуть кандидати зі списку однієї партії, хто з них набере більшу кількість голосів. От, власне кажучи, через це, я думаю, ми маємо менше бруду. Так, немає очного протистояння в межах округу і, відповідно, необхідності поливати одне одного брудом, застосовувати якісь там жахливі технології. Однак такі технології можуть мати місце між кандидатами, які будуть вести боротьбу за посаду київського міського голови. Зокрема, напевно, серед тих кандидатів, які виборюватимуть право потрапити в другий тур виборчої кампанії, адже майже зрозуміло, що вибори в один тур не відбудуться, тому найзапеклішою буде боротьба за друге місце. Ви помітили, відзначили для себе, якщо таке відбулося, що на цих виборах були застосовані якісь нові політичні піар-технології, чи все по-старинки, як називається? Чогось супер нового, інноваційного ні. Ну, хіба що в деталях видно, що усі кандидати застосовують зараз як от такі агітаційні локації, в якості агітаційних локацій, так звані агітаційні куби, так, не звичні намети, як це було у попередніх виборчих кампаніях, а такі натягнуті чотири площини, коли виборець може буквально на стінах цього куба прочитати певну інформацію. Тобто не просто намет в певний колір там з лейбою партії, а з лого партії, от, але й багато цінної корисної інформації. Ну, це насправді деталі. Чогось, якщо говорити про технології, ні. Ну, щоб відзначив, це, напевно, надзвичайно велика кількість зовнішньої реклами. От, ви в мене просто вражає. З язика зірвали. Як вам здається, ось така кількість зовнішньої реклами? Це прораховано піарщиками, що спрацює? Тому що в більшості людей, ну, мені здається, принаймні, в практично у всіх моїх знайомих зворотня реакція, дратує. Ви знаєте, зовнішня реклама – це давній предмет дискусії в середовищі експертів, політиків. Завжди у виборчих штабах тривають дуже, дуже тривалі, запеклі дискусії про те, варто чи ні. Можу сказати наступне, що попри те, що взагалі політична реклама дратує людей, результати будь-якого соціологічного дослідження вам вкажуть на те, що там 80 чи 90% людей, наших виборців, скажуть, нас дратують будь-які форми політичної реклами. Однак, як не дивно і на превеликий жаль, кількість реклами впливає на результат кандидата або партії на виборах. Ті політичні сили, навіть, можливо, які мають гарних, привабливих політиків, нові обличчя, справді людей, які хотіли б слугувати державі, ті політичні сили, які, можливо, пропонують якісь інноваційні рішення для вирішення тих або інших проблем і мають в своїх лавах справді чесних людей, не завжди отримують бажану кількість виборців лише тому, що у них не вистачає коштів. Так? І навпаки, є фейкові проекти, на які роблять ставки люди, у яких, напевно, є там зайві десятки мільйонів доларів, не побоюсь таких цифр, адже я думаю, що деякі політичні сили, нові політичні сили, які з'явилися десь наприкінці серпня, до цього часу нікому не були відомими, проводять кампанію, думаю, з бюджетами, які ми можемо лічити чи рахувати десятками мільйонів доларів. От якраз про цю політичну силу чи політичний проект хотіла і запитати. От як вам здається, чому не попали? Тому що справді гроші вкладені, і ви сказали про серпень, але мені здається, ще з червня висіли ось ті перші бікборди про еру, пам'ятаєте, да? Так? Ось,
Чому не спрацювало? Чому кияни? Тому що соціологія показує, що не входить навіть в п'ятірку. Ні, ви знаєте, ця партія, на превеликий жаль, я впевнений в тому, що це передвибори, що це фейк під вибори, що за цією партією немає ні ідеології, ні праведних і чесних намірів. Я думаю, час розсудить, але на превеликий жаль, реклама, велика кількість реклами робить свою справу. І соціологія якраз демонструє, що у цієї політичної сили і у її кандидата на посаду київського міського голови є позитивна динаміка. Тому може бути так, що ми побачимо у Київраді фракцію цієї політичної сили. Особливістю ще цих місцевих виборів є те, що місцева тематика майже не звучить. Згодні? Згоден, і ви знаєте, для цього є об'єктивне пояснення. Це не говорить про невігластво наших політиків, не говорить про те, що вони не розбираються в тому, що належить до компетенції органів місцевого самоврядування, що належить до компетенції. Пані Катерина інших. Могла би з вами посперечатися. Ну, розумієте, просто так от, я думаю, що це є наслідком того, що у системі чи в лінійці пріоритетів для кожного з нас є проблеми, які стосуються, напевно, більше не громади, а держави, так, долі нашої держави. Це проблема війни, це проблема майбутнього держави, проблема корупції, проблема загального безладу, так, в країні. І от стурбованість людей тим, що от ми ще не вийшли на оцю от лінію, успішну лінію, так, лінію, якою ми підемо до успіху загалом всієї держави. Тому, звичайно, люди більше, напевно, переймаються проблемами, які стосуються загальнонаціональних масштабів. Тож, тому партії, наприклад, виносять на обговорення питання мобілізації, до армії, маю на увазі, питання там, війни, миру. От, тому що саме ці питання цікавлять людей в першу чергу і передусім. Мені здається, що пріоритетними для наших людей стануть проблеми місцевого самоврядування лише тоді, коли Україна подолає основні свої проблеми. Це зовнішній і внутрішній ворог. Зовнішній ворог ми знаємо, хто здійснює, чи хто вчиняє збройну агресію щодо України. Внутрішній ворог – це корупція. От як тільки в Україні станеться, ми побачимо переломний момент у вирішенні цих двох проблем, коли розпочнуться справжні реформи, от лише тоді громадяни, наші виборці, стануть більше цікавитися тим, що відбувається в їхньому районі, місті, на їхній вулиці, біля їхнього будинку. А от я хочу уточнити, от ви зараз охарактеризували виборця взагалі по Україні, і чи належить до цієї, і чи має таку саму характеристику кияни, тому що багато разів від експертів чула, що столичний виборець, він особливий. Я думаю, що загалом це цікавить, така пріоритетність проблем характеризує виборця в будь-якому регіоні держави. Тобто столичний електорат, він не, на вашу думку, не аналізує там пропоновані ідеї на реальність виконання, на те, чи компетенція це взагалі Київської міської ради? Тобто вам здається... Ні, звичайно, люди переймаються і тими проблемами, які стосуються безпосередньо їхнього будинку, району, вулиці, міста. Безумовно, люди живуть в цьому місці, їх теж турбує. Там і проблема транспорту, і проблема тепла, води і так далі, і тому подібне. Але ми говоримо зараз про пріоритети. У кожного з нас є от певна пріоритетність проблем. Тож на першому місці, напевно, питання, які стосуються держави загалом. От, звичайно, попри те, що загальнонаціональні проблеми тиснуть на кожного з нас, все ж ми все одно аналізуємо і програми кандидатів до органів місцевого самоврядування. Яких практично немає. Яких майже немає, але ми пробуємо проаналізувати їх у контексті саме місцевої проблематики. От. Але, якщо знаєте, от, відсунути в бік раціо, так, і от, запитати будь-кого зненацька, які проблеми тебе турбують найбільше, будуть питання особистої безпеки і питання війни та миру. Ну, ще власного добробуту. Ну, власного добробуту, звичайно. Але ви розумієте, справа в тім, що незважаючи на те, що, можливо, у нас не завжди тематично правильно політики вибирають проблеми для обговорення з виборцями на тому або іншому рівні виборів, так?
все одно люди розуміють, що питання добробуту не залежить від органів місцевого самоврядування. Тобто питання безпеки залежить, а питання добробуту ні? Ну, тут якось... Я ж не кажу, що питання безпеки відноситься до компетенції місцевих рад. Я навпаки казав, що питання особистої безпеки, питання війни та миру, і навіть те, про що ви кажете, проблеми власного добробуту, вони відносяться до компетенції вищих органів державного правління, і люди розуміють, що так або інакше, голосуючи до органів місцевого самоврядування, вони навряд чи зарадять вирішенню цих проблем. Ну, зараз ми повернемося до цієї теми, але є запитання від глядачів. Ми вас вітаємо, добрий вечір. Добрий вечір, шановні гості, ведуча. У мене таке зауваження і побажання до кандидатів депутати і кандидатів мери. Значить, от я знаходилася з цими програмами, і я не знайшла для себе каких-то важливих моментів. Я бы хотела знать, когда будет построено метро на Троещину, когда будет закон про громадские слухания, когда будет исторический центр Киева будет оставлен в покое, когда будет решен вопрос по заводовникам не совсем честных. Более какие-то широкие, масштабные части должны были быть указаны. Я этого ничего не услышала. Опять тарифы, трубы, лавочки. Ну, в общем, вот такое, это тоже важно, безусловно. Ну, ви якось так в один рядок поставили тарифи і лавочки. Ну, тарифи – це масштабно, і це не належить до компетенції міської ради, правда ж? Лавочки належать. Тарифи – ні, але комунальні платежі, зокрема те, що громадяни платять за обслуговування, зокрема, там, прибудинкових територій і так далі. КМДА цим опікується. Так, опікується місцева влада. Тому... Почекайте, не Київська міська рада, а КМДА встановлює тарифи. Ну, Київська міська державна адміністрація. Я згоден, але справа в тім, що Київська міська рада має можливості, так і повноваження для того, аби, по-перше, демонополізувати надання цих послуг і, скажімо так, зробити тарифікацію більш прозорою, щоб люди розуміли, за що вони платять там, і так далі, і тому подібне. Я тоді, от, ну, все-таки повертаючись до нашої теми, я чомусь, якщо йдуть на місцеві вибори загальноукраїнськими гаслами, на що тоді орієнтуватися виборцю? І як тоді, ну там, російське слово «спрашивати»? Що зробили і що не зробили? Тому що виходить, що ми самі винні. Ми приведемо до Київської міської ради людей, які обіцяли нам контрактну армію, а коли у нас колектор прорветься біля нашого будинку, так вони нам скажуть, а ми вам не обіцяли колектор робити. Це дуже зле. Дуже зле, тому що зміщені акценти, які дають можливість справді політичним силам потім ухилятися від відповіді на дуже конкретні і предметні запитання. От, однак, ми все одно з вами узагальнюємо. Мені здається, що було б неправильно сказати, що кандидати не пропонують абсолютно нічого з того, що стосується життя міста. Так? Ну, все одно у програмах кандидатів, нехай там навіть можливо, чи там політичних сил, чи кандидатів у мери. Нехай, може, там багато популізму, багато проблем, скажімо, ну, багато декларацій, але дуже мало реальних механізмів вирішення цих проблем. Однак обговорення місцевої проблематики триває, відбувається, і пропонуються ті або інші механізми для вирішення проблем або ж якісь пропозиції. Мені здається, що ну, варто уважно подивитися і все ж можна знайти ту політичну силу чи того кандидата, який ну, більш-менш буде відповідати тим потребам, які стосуються того або іншого виборця. Ну давайте так, щоб це не було агітацією, назвіть мені два приклади, дві політичні сили або двох кандидатів, які пропонують реальний механізм. Ну, наприклад, я можу сказати про програму громадянської позиції, партії «Громадянська позиція» і кандидата на посаду міського голови Наталії Новак, от, які, ну, мені, як на мене, без зайвого популізму, так, сфокусували свою увагу на кількох моментах, так, і запропонували, наприклад, там, задекларували перші рішення, які б вони прийняли, там, прийшовши, там, зайшовши в кабінет міського голови. Але бікборди висять знову безмістовні.
Команда громадянської позиції, чи як там, і зображення їхнього лідера. Справа все в тому, що я з точки зору технології маю сказати, що це дуже неправильно, коли на борді пробують зобразити занадто багато всього, коли там і гасла, і прізвища, і багато фотографій. З технологічної точки зору це не працює. Тому на борді не повинно бути занадто багато інформації. Давайте ще окрім громадянської позиції, щоби... Складно, я, чесно кажучи, не можу зараз сказати. От бачите, а кажете, що є. Ви, як експерт, навіть не можете пригадати. Давайте поговоримо трішечки про порушення, про підкуп виборців. От за моєю інформацією, отриманою від гостей, які приходять до цієї студії, зараз там учасники кампанії, я зараз кажу про політичні сили, не про мерську кампанію, вони розділилися на три табори. Перший табір проводить підкуп виборців і цього не приховує. Третій табір каже, що працює чесно, але насправді проводить підкуп виборців. І є ще, це другий табір, і є третій табір, який намагається працювати чесно. От ви бачите ось цей розподіл? Я думаю, що будь-які узагальнення вони кульгають, тому що складно, напевно, класифікувати всіх кандидатів там за критерієм підкупу чи не підкупу виборців. Так, насправді можемо сказати про наступне, що застосування адміністративного ресурсу, і це не стосується лише Києва, я кажу загалом про Україну, застосування адміністративного ресурсу, можливо, не в такій брутальній формі, як це було колись, але все ж воно присутнє. Наприклад, коли я дивлюсь, як в певних областях голови облдержадміністрації очолюють виборчі штаби однієї політичної сили, мені здається, це неправильно. Так? І, напевно, характеризує не з кращого боку цю політичну силу. Точно має місце підкуп виборців, так? Коли громадські організації, які покликані стежити за прозорістю і чесністю ведення виборів, сигналізують з тих або інших кутків України про те, що десь роздають продуктові набори, десь іде мова про підкуп грошима, десь хтось кудись возить, хтось надає якісь послуги. Тут вже фантазія, у кого яка фантазія. Також є інформація про те, що партії купують і продають між собою місця у виборчих комісіях. Я теж про таке чув, так, про те, що хтось отримав свою квоту і далі вже виставляє так цю квоту на торги. І пропонує ці місця у виборчих комісіях. На превеликий жаль, це все дуже, дуже зле характеризує і як державу, так і суспільство загалом. Це негативні явища, яких, напевно, маємо позбавитись, рухаючись у Європу і бажаючи мати, по-перше, вибори значно чеснішими і, відповідно, значно чеснішу владу. Давайте ми спробуємо з вами спрогнозувати результати. На цих виборах з'явилося кілька нових, ми їх назвали проекти політичні, там, чи проекти, чи партії, але які дуже гучно про себе заявили, в тому числі і в Києві, і не в Києві, і по всій Україні. Тут можемо згадати Відродження, можемо згадати Наш край. Як вам здається, якщо ми зараз говоримо про всю Україну, будуть регіони, де от такі ці партії, вони зможуть здивувати і пройти? Точки локального успіху, напевно, будуть. По Хмельниччині, наприклад, я думаю, що там буде мати успіх партія, яку очолює, буде мати певний успіх партія, яку веде пан Бондар, так, який колись був членом партії регіонів, тепер критикує її і веде на вибори іншу партію. На Дніпропетровщині, напевно, буде партія УКРОП, так, адже це регіон, який вважається там вотчиною, так, людей, які стоять за створенням цієї партії. Теж, напевно, стосується таких політичних проєктів, як «Наш край». Так? Якщо конкретно говорити про такі проєкти, які були створені, політичні проєкти були створені під вибори, в тому числі «Рух за реформи», так? В різних регіонах десь, можливо, локально будуть такі сенсаційні там проходження до місцевих рад партій, які загалом по Україні будуть мати незадовільний, низький результат.
А якщо говорити про Київ, от експерти, я, на жаль, не бачила останньої, зовсім останньої соціології щодо Київської міської ради, але ну, там, довгий час експерти говорили, що швидше за все Київську міську раду сформують політичні сили, які зараз входять до коаліції. Ну, там, ще тоді, коли там радикальна партія була в коаліції парламентській. Як вам здається, новачкам вдасться все-таки долучитися до них? Долучитись, прийти до міської ради? Так, так. Звичайно, я думаю, що напевно до Київської міської ради мають шанс, ну, давайте так, будемо називати вже всіх, хто має шанс потрапити до Київської міської ради. Це партія, яку веде чинний міський голова Віталій Кличко, партія «Солідарність», а це партія, яку веде партія «Батьківщина», «Єдність», партія, яку веде пан Береза, напевно... Я навіть не знаю, як називається партія, яку веде пан Береза, чесно. Партія, зараз я вам скажу... Ви бачите, я теж забув. Я забув назву цієї партії, адже її ідентифікують з паном Березою. Значить, також до міської ради мають шанс потрапити «Свобода». В позитивній динаміці партія, яку веде пан Думчев, «Рух за реформи», також громадянська позиція Анатолія Гриценка також може позмагатися за подолання виборчого бар'єру. Тобто після 25 жовтня буде дуже цікаво відбуватися все в Київраді, тому що більшість так чи інакше треба буде формувати. Так, ну, я думаю, що, напевно, у діючого мера не буде проблем з формуванням більшості, так, адже з деякі політичні проекти, так, які проходять чи мають шанс пройти виборчий бар'єр, також так або інакше пов'язують, ну, скажімо, називають лояльними до Київського міського голови. Тому я думаю, вже з вами тут вирішили, що київський міський голова залишається на своїй посаді, так і формує. Ні, ми вирішити не можемо. Соціологія, тобто просто є соціологія. Ви кажете, у чинного мера не буде проблем із формуванням більшості. Ну, соціологія річ вперта, і є явні лідери, явні фаворити кампанії. Ми не можемо цього заперечувати. Як би це нам не подобалося, якщо щоб це не виглядало як агітація, я особисто буду голосувати за іншу політичну силу. Так що ні, так давайте все-таки ми ще, якщо ми робимо прогнози, дуже коротко, за друге місце, за вихід у другий тур разом з Віталієм Кличком, ваші прогнози, хто буде боротися? Знову ж таки, якщо опиратися на результати соціологічних досліджень, то поки що виглядає так, що найзапекліша боротьба за друге місце розгортається між Олександром Омельченком і паном Березою. На цьому будемо ставити крапочку. Що називається, поживемо, побачимо, правда? Тим більше, що жити залишилося зовсім трошечки, трохи більше. Ми будемо сподіватися, що жити залишилось ще дуже багато, ну, так, до виборів залишилося, що до зовсім трішечки. Дякую вам дуже. Дякую. Михайло Басараб, політолог, був гостем цього блоку «Столиці». Я повернуся до вас о 21:25. Тоді будемо говорити і про вибори, і про дипломатію, про багато цікавих речей. Долучайтеся.